За ініціативи благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони» відбулася унікальна благодійна акція «Смачні мандри», покликана познайомити кам'янчан та гостей міста із кулінарними традиціями міст-героїв. В Кам'янці-Подільському останніх 25 років існує спілка готелєрів і рестораторів, яка активно завжди долучалась до організації фестивалів, організації Дня міста. Цей рік не виключення. І в процесі відпрацювання всіх заходів виникла така дуже гарна ініціатива організувати в кожному ресторані або готелі певну страву певного міста, яка славиться саме в тому регіоні. Чернігівці полюбляють ліниві варенички на основі сиру домашнього. Вони є дуже смачні, масні. І якщо ви скуштуєте їх, то обов'язково згадаєте смак дитинства. Я декілька разів був в Херсоні, їздив на Азовське море. Постійно я здивався, от не такий був чорний хліб чорнобаївський, такий на кухні чорнобаївка. Це от зварений ковальчик бурячка червоного і зверху тюлічка солена, така цибулька. А внизу ще під бурячком? А внизу це майонезик таким зробили. Наші ресторатори без проблем відгукнулись на цю ідею, відпрацювали з кухарями блюда. Тим паче, що серед колективів давніх підприємств є люди, які приїхали з цих міст, їм це не було важко зробити. В нас дуже багато харків'ян гостей було. І тим більше ми прийняли на роботу барменом хлопця з Харкова. І торт «Наполеон» ми так прикрасили, місто Харків написали. Я думаю, що харків'янам буде до вподобати. Ми спілкувалися з вимушеними переселенцями. Вони нам казали, що ці страви в них дуже популярні, що в дитинстві вони їх любили їсти, там батьки, бабушки готували. Особисто для мене це якби дати людям відчути себе як вдома в нашому місті. Я би хотів би так само, якби в мене була б така ситуація, щоб мене так само приймали, як і в Кам'янці-Подільському. І тепер кожен охочий, чи то кам'янчанин, чи то, можливо, людина, яка знайшла прихисток в нашому місті, то має можливість відвідати ресторан і там скуштувати ту страву, яку вона, можливо, з дитинства знає і полюбляє. Ми вирішили обрати шурпу з баранини та маріупольські чебуреки. Вийшло до смаку нашим гостям, вони сьогодні дуже часто її замовляють. Ми дійсно рекламуємо те, що ці гроші будуть в повній мірі передані на підтримку ЗСУ. Кошти з продажу страв перераховані на закупівлю життєво необхідного обладнання для захисників країни. Зокрема, для військовослужбовців, які родом з Кам'янця-Подільського, які несуть службу, які потребують певних спеціальних засобів. Тому я запрошую всіх бажаючих долучитися до цієї ініціативи, відвідати ряд закладів харчування, які в цій ініціативі приймають участь. І розуміючи це, ви розумієте, що купуючи там продукти харчування, обідаючи, снідаючи, ви також приймаєте участь у наданні допомоги армії.